Закарпаття – туристичний край. Саме такі слова про найзахіднішу область України останніми роками чуємо як від влади, так і громадськості. Однак за гучною рекламою ховається реальність. Одна з візитівок сучасного Закарпаття – сміття. Згідно із статистикою, сьогодні в області обліковано 383 звалища твердих побутових відходів, з яких 143 санкціоновані. Ще 58 сміттєзвалищ мають відповідний паспорт. На жаль, майже всі вони переповнені та потребують консервації. Одне з найбільших сміттєзвалищ області, яке знаходиться в селі Барвінок, приймає непотріб з Ужгорода, Ужгородського, Великоберезнянського та Перечинського районів. Сюди, за словами Ужгородського міського голови, вивчити ситуацію вже виїжджала спеціальна комісія, яка за результатами відвідин має певні напрацювання. Зараз виготовляється проект по рекультивації його. Це буде обголовка ґрунтом для того, щоб ще продовжити його роботу. І паралельно у нас тут перемовини з обласною державною адміністрацією, з Ужгородським районом, для того, щоб ми підшукали нову ділянку для розміщення як полігону для твердих побутових відходів, так і для заводу по переробці твердих побутових відходів. Однак щодо твердих побутових відходів, тут є проблема його централізованого вивозу. Сьогодні цим можуть похвалитись далеко не всі населені пункти Закарпаття. Здебільшого люди викидають непотріб на береги річок або ж просто у ліс, подалі від своїх осель. Однак екологи застерігають, від сміття, особливо якщо йде мова про полімери, нікуди не дітись. При розкладі завжди будуть в навколишнє середовище виділятися в першу чергу пластифікатори, які використовуються для надання їм певних механічних властивостей, більша частина яких є токсичними і для людини, безумовно, і для інших компонентів живої природи. Тому зрозуміло, що загроза існує. Ну дивіться, кожен із нас знає, що коли ми хочемо набрати гарячий чай чи каву, ми беремо не будь-який полімерний стаканчик, а спеціально для термічного, який можна використовувати для гарячих речей. Тому що якщо це зробити не так, зрозуміло, із полімеру у розчин, зокрема в чай і так далі, будуть потрапляти токсичні речовини. Це саме стосується і будь-яких інших полімерів. Не краща ситуація із очищенням води. Як зауважив головний еколог краю, в області основними забрудниками поверхневих вод є підприємства житлово-комунального господарства. Боротись із цим мають очисні споруди, які особливо після великих паводків у незадовільному стані та потребують реконструкції. В багатьох населених пунктах вони взагалі відсутні. Однак статистика свідчить, в порівнянні з минулими роками кількість відходів у поверхневі води значно скоротилась. І цьому є своє пояснення. Це не заслуга, на жаль, там наша або чиєсь. Це зв'язано з тим, що у нас значно скоротилася кількість підприємств, які проводять ці скиди. Тони пластику пливуть за течією, зупиняючись на берегах, а їх переважна частина потрапляє до країн-сусідів – Словаччини, поріжці Уж та Угорщини, поріжці Тиса. Це спонукає їх до запровадження міжнародних екологічних програм, покликаних покращити ситуацію як у своїх країнах, так і в Закарпатті, зокрема. У нас сьогодні діють декілька програм, які покликані врегулювати ситуацію з твердими побутовими відходами. Ми активно працюємо над цим питанням, залучаючи також і Закарпатську область. Вже є попередні дослідження, які були виконані за допомогою Норвезького фонду. Я вважаю, що також потрібно змінити якість комунальних послуг в Закарпатській області. І в цьому ми можемо передати свій досвід. І що важливо, за допомоги європейських грантових проєктів збудувати сміттєпереробний завод, який хоч і не зможе повністю владнати ситуацію, однак дасть сильний поштовх для її вирішення. Та незалежно від фінансування та кількості екологічних програм, від сміття нікуди не дітися. Питання тільки одне – де саме воно буде? В наших лісах, водоймах, річках? Чи все ж таки люди зрозуміють, які ми хочемо залишити навколишнє середовище своїм нащадкам?